вітаю вас на нашому каналі. Ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня. І сьогодні обговорюватиме у цій студії головну тему цього дня. Така пригода, яка сталася у Приморському районному суді. Пригодою це можна назвати, так, знаєте, приблизно, але все ж таки, така надзвичайна ситуація. На жаль, працюючи у новинах, ми звикли вже до таких ситуацій. Мені здається, що не буває, не проходить тижня одного, щоб ми не говорили про якесь замінування чи про якусь евакуацію людей. І врешті-решт дуже часто говоримо, що це стосується судів наших. Говорили ми не так давно і про те, що і безпеку вже начебто забезпечують у судах. Є спеціальна структура, яка для цього працює вже майже півроку. Але бачите як, безпека безпекою і ситуація все одно повторюється, як би там не було. Сьогодні у Приморському районному суді обвинувачений просто у залі суду дістав гранату і почав говорити про те, що підірве себе. Вимагав зустрічі з прокурором, видвигав якісь свої вимоги, і врешті-решт ситуація завершилася, на щастя, мирно, але те, що вона була стресовою, те, що вона призвела до певних якихось наслідків, звичайно, що про це не можна не говорити. Тому сьогодні в нашій студії спікери, які були на той момент у залі суду, які є очевидцями цих подій, і будуть ділитися своїми емоціями, своїми враженнями, і будемо намагатися зрозуміти, що ж там відбувалося. Віктор Іванов, суддя, спікер Приморського районного суду Одеси, і Петро Талпа, начальник територіального управління Служби судової охорони в Одеській області. Вітаю вас. Добрий, у цій студії я розумію, що у вас був певний стрес, так? Хоча, мабуть, що налякати вас дуже складно, мені так здається. І певно, що така ситуація, на жаль, була не вперше в вашому житті і вашій професії, так? Чи вперше зіткнулися з таким? Ні, я сьогодні був в залі судебного засідання, я був якраз председательствующим по цьому ділу, де підсудимий достав гранату і находился в непосредственной близости возле него. Могу сказать, что ранее были ситуации у нас, когда подсудимые и рот зашивали, и резали вены себе, но такие, чтобы достали гранату и в зале заседания угрожали себя подорвать. Такое было впервые, и в новостях, у меня пронеслось в голове, читал много случаев, когда взрывали это в Российской Федерации, там новости были такие, взрывали себя подсудимые в зале судебных заседаний, один вон там себя покончил с собой недавно, застрелился. Такое, я находился в непосредственной близости от него, честно говоря, было такое ощущение, что он может свою угрозу привести в исполнение, учитывая то, что данного подсудимого я знаю уже на протяжении где-то около полугода, ведет он себя достаточно истерично, и это не первая такая его выходка, но, честно говоря, было ощущение, что он может сделать... Что он шуткует, да? Да, тем более корпус гранаты было видно очень хорошо, и было видно, что это настоящая граната, как впоследствии оказалось, это учебная граната. Честно говоря, когда мне сказали «учебная граната», я подумал о том, что эта мысль мне даже не пришла в голову тогда, что граната может быть не настоящая. Его действия все свидетельствовали о том, что граната настоящая. То есть он даже когда там его уговорил конвой вставить чеку обратно в гранату, то он это делал очень аккуратно, осторожно и все время держал руку на чеке, то есть палец в чеке, показывая, что он в любой момент готов вырвать эту чеку. То есть создавалось впечатление более чем реального. Тобто ви розуміли, що все серйозно. Реальності происходящего, да. І в этой ситуации конвой теж себя мужественно повел, необходимо сказать. Они находились возле двери из зала судебного заседания, они могли легко в этот момент выскочить из зала, но тем не менее они остались на месте, они его уговаривали, они вошли с ним в психологический такой контакт, то есть стали разговаривать, уговорили его вставить чеку обратно в эту гранату и, приступили к диалогу с ним. Как мы видим, в конце концов этот диалог привел к успешному результату. Никто ж не знал на тот момент, что граната учебная. А давайте мы подивимося, як це було насправді. Ви досить таки, так детально розповідаєте, а в нас є відео, як це виглядало. Потім повернемося до студії. Я розповів здані Приморського району суда города Одеси. Я угрожаю подорвати себе гранатой.
В случае, если не выполнят мои требования. Единственное мое требование, я требую справедливого суда и наказания лиц, виновных в допущении, то, что здесь в данный момент происходит. Спасло нас, що він знаходився в клітці. Він не міг вийти звідти. Яка то степень була захищеності, ми встигли зразу адвокатів, прокурорів, громадян всіх вивести силами суда. Ну, зрозуміло з цього відео, що із вашої розповіді, що не просто серйозно, а все надто серйозно було. Справді, там було дуже багато людей в той момент. Так, тут було судове засідання. Окрім вас, окрім суддів, знаходилися ще багато хто. І така ситуація, звісно, що, ну, наскільки я зрозуміла, вперше в вашій практиці, так саме така ситуація. Мені навіть, я не знаю навіть, як зрозуміти, як це можливо було просто, і як всі, і ніхто, мені здається, зараз на цей момент не розуміє, як це було взагалі можливо. Можливо, що... Як можливо було пронести гранату, і як можливо було з нею опинитися у залі суду, і як сказав голова, ну, на щастя, чоловік знаходився там за якоюсь огорожею, але якщо, я розумію, якщо б вона підірвалася, то це б нікого не врятувало, так? Ну, естественно. Якщо вона, на даний момент сила вибуху могла бути такою, що... не встановлено. Я розумію, що це уголовне производство вже по цьому факту. Я вже даже допрошен там в качестве потерпевшего по этому делу. То есть эти обстоятельства будут устанавливаться, как именно это произошло, неизвестно. Естественно, это ЧП, наверное, пострадает кто-то из службы или следственного изолятора, или службы конвоирования. Если это будет служба конвоирования, мне очень жаль, потому что, несмотря на то, что это был, так сказать, их прокол, если это был их прокол, на настоящий момент мы не знаем, они себя повели достаточно мужественно и до конца исполняли свои обязанности и делали все, что от них зависит в этой ситуации. Тобто, як це було можливо сьогодні? Звичайно, що будемо чекати, що скаже поліція. Так, сьогодні поліція може лише якісь версії озвучувати, це зрозуміло, але... Ну ви ж бачили, на місці був і руководитель служби безпеки в Одеській області, і начальник УВД області, і прокурор Одеської області. Я розумію, що всі були на місці. Я розумію, що ця справа буде розглядатися, я розумію, що є кримінальне провадження. Звичайно, резонанс дуже великий такого события, і буде дана відповідь. Правовая оценка всем действиям всех и причастных. Главное, чтобы непричастных только еще не пострадали. Прокурор Одеської області теж прокоментував цю ситуацію. Ну, це його версія щодо мотивів та результатів того, що відбулося. Давайте послухаємо. Він хоче, щоб більш в прискореному темпі розглядалася його справа, та щоб це було справедливо та відповідно до норм чинного законодавства. Тому що в нього є деякі питання щодо збирання доказів на етапі досудового слідства та є питання щодо провадження судового слідства. Нараду з цього приводу ми провели. Як зазначив вже голова суду, зараз судовий розгляд буде проходити в безперервному режимі, тобто, ну, фактично кожен день чи або через день. Ну, ось така версія прокурора, ваша версія, яка ви сказали, півроку десь близько ви його знаєте, кажете, що він поводиться досить емоційно кожного разу, так? Тобто від нього очікувати можна було будь-чого. Ну, будь-чого, но никто не ожидал именно такого, чого, я розумію, что человек так, приедет да. из следственного изолятора, конвоируемый сотрудниками полиции, зайдет в зал судебного заседания и достанет гранату. Таких случаев, наверное, в Украине еще не было, я думаю. Ну, Одеса, бачите, як завжди, на жаль, прославилася ще одним таким випадком, але так, він і справді поводився емоційно, так? Він і справді поводиться постійно емоційно. Він не задоволений чимось, що які в нього претензії саме? Смотрите, я вам объясню. Он около 3 лет содержится под стражей. Я рассматриваю его дело как председательствующий судья. Это уже 4-я коллегия судей по уголовным делам. То есть дело переходит из одной коллегии в другую коллегию. Все это связано с последними вот этими реформами в судебной системе. Значит, первый судья, который рассматривал его дело,
он ушел в отставку. Вторая судья, которая рассматривала его дело, она ушла в декрет. Третий судья, который рассматривал его дело, он был прикомандирован к нам на один год в наш суд. Срок его командировки закончился. Его откомандировали обратно. И четвертый судья – это я. Вот около полугода мы рассматриваем, мы немного продвинулись в рассмотрении этих дел. Но для того, чтобы понимать, почему оно до сих пор не рассмотрено, необходимо перейти к тому вопросу вообще, какая нагрузка и какое штатное расписание в Приморском суде. То есть вместо 38 человек сейчас работает, фактически осуществляет правосудие 16 судей. Ну и, соответственно, вся нагрузка, мало того, что те дела, которые заходят в суд, они распределяются не на 38, а на 16, так еще те судьи, которые увольнялись все, они все свои дела, которые уже достаточно такие продолжительное время слушались, передавали, они все тем, кто передали тем, кто остались. Прекрасно. И поэтому, да, получается такое, ну, перенагрузка колоссальнейшая. Вообще по Украине таких судов, вот как Печер, как Приморский, только в Печерском, насколько я знаю, на настоящий момент такая нагрузка. И то Печерский суд, они уже отказались, они предусмотрели таким образом свою работу, что они все рассматривают как следственные судьи дела и, по сути, их почти не слушают. У нас же мы слушаємо і як слідчі судді, і по суті. Така, ну, ми поговоримо обов'язково про це. Я хочу звернутися до Петра, так, враховуючи, що ви вже десь півроку працюєте і займаєтесь охороною саме суддів. Ми колись говорили в цій студії, що була організована така структура, яка займається саме судова охорона. Так? Як ви прокоментуєте ось сьогоднішню ситуацію? Як таке могло бути? І, ну, наскільки безпечно сьогодні в наших судах? Бачимо, що зовсім небезпечно. Ну, я хочу сказати, що сьогодні дійсно мало місце надзвичайна подія, але я хочу зазначити, як діяли при цьому співробітники служби судової охорони і взагалі всі правоохоронці. Тобто, пане Віктор розповів, що проходило внутрі, всередині залу судового. А то, що проходило снаружи, я хочу сказати, що діяли раптово, миттєво. Тобто, співробітники, дійсно, Приморський суд перебуває під нашою охороною, і ми підтримуємо публічну безпеку. Тобто ми, згідно з інструкцією, забезпечили організоване евакуування з залу судового засідання, як і громадян, як суди, як співробітників апарату. Бистро повідомили відповідні правоохоронні органи про цю надзвичайну подію, забезпечили охорону периметра, щоб ніхто випадковий якийсь свідок не попав. І коли вже приїхали спецпризначенці підрозділу Національної поліції, тобто вони вже мали, ну, займатися своєю справою. Ну, поле для діяльності, поле так для би мовити. Діяльності, так. Да. Тобто свою функцію служба судової охорони в даному конкретному випадку виконала на 100%. Тобто у вас такий іспит був сьогодні, ну, своєрідний, мабуть, да. Да? Враховуючи, що таких ситуацій досі не було, на щастя, не було. Не було, і я хочу ще зазначити, що питанням затриманого, конвойованого опікується відповідний підрозділ Національної поліції, конвойний. Тобто ми за нього відповідальності не несемо. Це зрозуміло, і так. Він, я розумію, що це не до вас. Вони, він заходить окремим шляхом до зали суду. Тобто і заходить в зал суду з окремого виходу. Зараз ви знаєте, що навіть, ну, з боку громадян є нарікання на нашу службу, що ми створюємо затори. Але я хочу зазначити, що це все робиться виключно заради безпеки. Довго перевіряєте? Так? Тобто, так, да, довго перевіряємо. Я хочу навести один лише факт, що протягом цього року лише от в Приморському суді завдяки пильності співробітників Служби судової охорони попереджено 265 фактів проносу заборонених предметів. Нічого до суду. Собі. 200, вдумайтесь в цю цифру. Тобто, а це що може бути? Мабуть, це ножі, і ножі, це кулюче-режучі, це газові балончики, це травматичні пістолети. Тобто те, що могло призвести до трагедії в будь-якому випадку, так? Так, так. І тому саме зараз питанню безпеки приділяється така увага. І ви самі бачите, що не дарма. Не дарма. Бо ніхто не хоче, щоб повторилась та трагедія, що мала місце в 2017 році, там, в Нікопольському суді, коли
теж була занесена в зал суду граната, і тоді постраждали люди. Тому зараз от такі от вживаються заходи, і вони цілком оправдані. Ну, цього разу, я так розумію, що ви не могли так попередити цю ситуацію, тому що він його заводять, тобто конвой його заводить, і ви до цього не маєте стосунки, так? Ви перевіряєте тільки людей. Ми перевіряємо всіх, хто... Тобто громадськість, ті, хто... Той, хто заходить, так, до зали. До зали. Нам навіть забнув. Це не наш. А не входить до вашого обов'язків перевіряти? Ми не маємо права взагалі, взагалі торкатися до нього, конвойовано, бо це прерогатива підрозділу Національної поліції. Але ж на цьому, от в цьому конкретному випадку, служба судової охорони діяла злагоджено. Тобто миттєво було задіяно резерв служби судової охорони. Злагоджено працювали взагалі всі правоохоронні органи, я хочу відмітити це. І підрозділи відповідні Національної поліції. Миттєво було на місці, ви самі бачили, і перші особи, і прокурор області, і начальник Служби тобто, безпеки України. Швидко, тобто зреагували досить швидко, так? Не дивлячись на те, що це надзвичайна злагодженість, ситуація. Так, злагодженість, це надзвичайна, дійсно надзвичайна, це надзвичайна ситуація, але всі правоохоронні органи діяли злагоджено. І я вважаю, що нехтувати безпекою взагалі невозможно. І ви зараз бачите, ну, там навіть в засобах і масової інформації, і в Ютубі, і в інтернеті є навіть люди, які спеціально провокують наших співробітників, там устроюють навіть оце все ж таки Приморський суд. І от саме пане, там в приміщеннях суду, да, вони устроюють там відверто провокують. Тобто, спеціально ми навіть розробили такі інформаційні плакати, і вони є в кожному суді, де ми зараз забезпечуємо охорону і підтримуємо публічний порядок. Є плакати, з чим заборонено. І правила перепустки заходити до зали суду. І ми просимо наполегливо громадян, коли ви відвідуєте суд, не беріть ці зайві речі. Тоді, залиште ніж вдома, залиште, тобто він не обов'язково. Оставте за пределами. Але там так десь, суда, я розумію. Да. Так. А чим мотивує? Що буває з такими, в яких ви забираєте ці ножі там, чи якісь там травмати? Що, що далі з ними? Далі робиться у відповідності до статті 162, ми маємо право обмежувати фактичне володіння. Якщо ви звернули увагу, на вході до Приморського суду є такі спеціальні шафи, де ці речі громадянин може залишити, якщо в нього немає. Тобто нож ми знаємо з вами, його не заборонено з ним ходити, або газовий балончик. Це не холодне оружие. Да, але ніж ножу перочини якісь ножі, але ж і з ним не можна проходити до суду. Тому ми ввічливо просимо залишити ці речі, закінчиться засідання. Так, зрозуміло. Вікторе, все ж таки повернемося до тієї проблеми, яку ви зачепили, і вона дуже пов'язана із безпекою суддів, так, і з безпекою суддів взагалі, там, тому що роботи у вас багато. Чому? Ви сказали, що там з 38 залишилося там навіть менше 50%. Це наслідок чого? Реформування чи чого? Що ми отримали? Перед тим, як до цього питання перейти, я хочу сказать, что действительно у нас около полугода работает служба судебной охраны. Нам действительно с ними стало работать комфортнее и спокойнее. Спокойнее, чем было раньше. Да, чем с Грифоном. Я уже не первый раз заложником являюсь в залах судебного заседания. Была уже такая ситуация с активистами одними, они меня заблокировали. Тоже в зале я находился около 3 часов. Тогда была служба охраны «Грифон». Они не вмешивались в происходящее вообще. То есть они, когда я вышел снаружи, спросил, почему от них не последовало никакой реакции. Они сказали, что они не имеют права там что-то в зале каким-то образом вмешиваться, их это не касается. И, в общем, постоянно были такие ответы о том, что они не положено, это не в их полномочиях и так далее. Поэтому спрашивается вообще, если это не в их полномочиях, то какая необходимость в данной службе охраны в судах, зачем они нужны. Здесь же, когда у нас появилась служба судебной охраны, они иногда просто в превентивных мерах заходят в зал, присутствуют в зале, мы их даже не зовем, иногда они просто приходят, и это как-то дисциплинирует людей, они видят, человек зашел в форме,
наблюдают за происходящим, уже некоторые себя ведут совершенно иначе. Хотя, вот как сказал Петр Валентинович, есть у нас группа, инициативная группа, не знаю, почему они выбрали себе объект такой троллинга или объект нападок, именно службу судебной охраны, постоянно вступают с ними в конфликты, постоянно провоцируют их, постоянно пробуют нарушать порядок. Ну, может, лучше бы они не расслаблялись. В здании судебной охраны. Ну, это чтобы выходит, были в тонусе. Это выходит за рамки разумного, и уже даже есть уголовное производство, административные дела о привлечении к мелкому хулиганству. Ну, звичайно, за совершення це гумора, таких тут действий. Не до гумора. Я розумію, що коли йдеться про безпеку багатьох людей, тоді не до гумора. Да, тим більше, що ну, все, що від них требується, это просто соблюдать порядок и все. Но они требуют для себя каких-то особых условий, там, особых преференций, надуманных, соблюдения надуманных ими прав и так далее. И таким образом они приходят, блокируют работу службы судебной охраны, и в это время люди, которые просто пришли в суд за защитой своих прав, действительных, а не мнимых, они не могут зайти в зал судебного заседания, потому что из-за вот этого цирка с концертами на входе заблокирован вход в суд вообще. Ну, а вообще я хотел бы их поблагодарить, потому что не часто с ними общаюсь, так вот, как сегодня на телевидении собрались. А, то вы тут в студии как раз у вас есть возможность. Да, нет, но с руководителем непосредственно я не часто вижусь, я больше вижусь с рядовыми сотрудниками службы судебной охраны, они постоянно присутствуют в зале, поэтому хотел бы сказать, что с ними действительно нам стало удобнее, комфортнее работать, больше порядка в суде. Поэтому, бачите, як добре зустрічатися в нашій студії, так, і поспілкуватися між собою. Поэтому есть необходимость в такой службе. Я думаю, что если государство будет становиться сильнее, то и вот такие соответствующие службы, они тоже будут приобретать больший авторитет и больше полномочий. Ну, ми будемо дивитися на результати. Півроку вони пропрацювали, поговоримо ще через півроку, так, коли буде рік їхньої роботи. Ну, буде більше ще ножей, травматичних пістолетів і газових балонів, яких взяли. А може бути, наконец-то до людей дойдет, что это не те предметы, которые нужно брать с собой в суд, а нужно брать голову и бумаги и идти в суд, а не пистолеты и ножи. Тобто або буде перевиховуватися наше суспільство, або ну, якось так, якимось чином или, один одного будемо виховувати. Или спеціально обучені люди будуть перевоспитувати. І все ж таки я хочу ще зачепити одне питання. Внаслідок цього реформування, тобто означає, що ви страждаєте. Навіть не ви, ні. Страждають люди, справи яких розглядається, так? Очередь, яких не можуть розглянути ніяк. В першу чергу, тому, понятно, що ми страдаємо, але що ми таке? Ми капля в морі в цій масі проблем, которая накапливается. Да, действительно, из 38 судей работает только 16 судей. Фактически по штату 18, двое судей находятся в декретном отпуске. Значит, один судья без полномочий. И при этом за 2019 год в суд поступило, если говорить об уголовных делах, это 49 тысяч с остатком еще дел, из которых более 40 тысяч рассмотрено. Значит, при этом на настоящий момент, что хотелось бы еще сказать, УПК 2012 года внес изменения о том, что все дела, в которых предусмотрена мера наказания в виде лишения свободы свыше 10 лет, рассматриваются коллегиально судьями. Это три судьи. Значит, то есть, если кому-то попадается дело по особо тяжкой статье, за которое предусмотрено наказание свыше 10 лет, то там избирается автоматическая система распределения дел в суде председательствующий и то, что называют боковыми судьями или просто коллегия судей из трех судей. Значит, ну, на настоящий момент я вам хочу сказать, что в суде коллегиальных, только коллегиальных дел 273. 273 – это мы должны каждое заседание умножить на 3. Вот это будет количество судей, которые задействованы на рассмотрение одного дела. Если раньше это было свыше 12 лет или по делам, где предусмотрено пожизненное лишение свободы и только по заявлению обвиняемого коллегиальное рассмотрение дел было, то сейчас в обязательном порядке по всем делам, которые являются особо тяжкими, то есть где наказание свыше 10 лет. А это даже ну, мошенничество, там, где какой-то крупный объект недвижимости. То есть это не обязательно там, это и торговля наркотиками,
І, ну, то есть, это не обязательно убийство, там, то, что, ну, в глазах обывателей кажется, что... Ну, те, про що такі... новини розповідають, я розумію. Да, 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 да. Серйозні справи, це... Есть много таких категорий дел, где мог бы судья и самостоятельно рассматривать, и, мало того, и подсудимый, и потерпевший были бы за то, чтобы судья рассматривал один, потому что это привело бы к более... скорому судебному разбирательству, и этот бы судья объективно и законно вынес бы решение, но тем не менее необходимо собирать коллегии, а угу. у нас вот с этими коллегиями, когда мы собираем коллегии, судьи заняты в других коллегиях, это уже не говоря о тех делах, где, ну, когда ты сам рассматриваешь дело, еще можно как-то подстраиваться угу. под эти коллегии. Когда коллегиальный, это такое, ну, пасьянс постоянно раскладывающийся, знаете, из одной коллегии в другую, переход угу. И все такое. То есть это очень в организационном плане очень тяжело. Если бы было достаточное количество судей или меньше нагрузка, то, понятно, у нас бы был и выход дел больше. Выход дел, то есть это дела, ну, по которым принято окончательное решение. Так, да. Ну... А так, ну, мы связаны плюс по подстражным делам, это где лица содержатся под стражей. Законодатель нас обязал с 2012 года каждые 60 дней решать вопрос о продлении срока содержания, изменении меры пресечения угу. ему. То есть по его мере пресечения. Соответственно, это тоже накладывает такой отпечаток на нашу работу, дополнительное обязательство у судей. Как бы сама по себе эта мера, она может и необходима, потому mm-hmm. что были судьи, которые злоупотребляли этим и, ну, не рассматривали долго дела, а здесь человек подсаживает. Ну, то все знают, так, да. что затягивались да. справы, что не можно было руками не вироку дождаться. Это все знают, все разумеют, тому и нарекания есть. Але, а який зараз выход? Из цієї ситуації. Выход из этой ситуации что, только один. Выход? Наполнение суда новыми судьями, заполнение штатного расписания суда угу. и распределение этих уголовных дел, которые накопились у судей между новыми судьями, для того, чтобы выйти на нормальную нагрузку, и тогда судьи смогут. Но если я раньше назначал дела раз в две недели, сейчас угу. я их назначаю раз в два месяца дело. Угу. То есть пришли люди, не пришел свидетель, не пришел потерпевший, не явился адвокат подсудимого, например, заседание следующий немає, раз через, две, через угу. два месяца. Ну и так два месяца, шесть раз и уже год. Угу. Вы понимаете? И поэтому, конечно, у нас сейчас катастрофическое положение дел с нерассмотренными. Мы хоть и стараемся, и с утра до вечера работаем в таком режиме, который вот законодатели у нас называют турбо. Мы в этом турборежиме уже давно находимся. Но, тем не менее, если рассматриваешь 2-3-4 дела, за это время тебе поступает еще 6-8 дел. Mm-hmm. То есть ситуация, ну, даже если работать 24 часа в сутки, ситуация уже вышла за те пределы, где она может бы получить свое какое-то логическое разрешение вот в этом именно количестве судей и в этой нагрузке, которая существует. И скажите мне еще, что будет теперь обвинуваченному, який сегодня вот так, такую стрессовую ситуацию сделал? Був для всіх, і, ну, зрозуміло, що тепер йому буде не краще, так? Ну, своего он достиг. Почему? К нему приехали начальник службы безопасности Одесской угу. области, прокурор области, начальник УВД тобто области. Тобто він поспілкувався з тими, з ким он хотів со всеми пообщался. Так... Ему пообещали о том, что дело теперь будет рассматриваться в том же турборежиме. Мы взяли на себя эти обязательства. Но отдельная статья все-таки за это у него будет угу. тоже, за угу. вот такие действия. Ну, при этом пострадают сотрудники, я не знаю, СИЗО, конвойная рота, кто еще там с ним был, наверное, и те заключенные, хто прогледів, не побачив, те заключенные, которые с ним проживали вместе в следственном изоляторе, наверное, у них будет дополнительный обыск. Я точно не знаю, там, какие там будут меры предприняты, но то, что это будут однозначно меры предприняты, и будет правовая оценка всем этим событиям, так, що буде продовження цієї справи, тому що з повітря не взялася ця граната, десь він її взяв, решил, для многих людей он тоже создал большие дуже проблемы. Дуже висока така ціна, так? Угу. І понервували усі. Ну, що я вам можу сказати? На сьогодні нехай ваш вечір буде спокійним, враховуючи те, що день був неспокійним. І нехай такі ситуації більше не повторюються. Ну, ось служба судової охорони працює, ви самі зізналися, що з нею спокійніше.
Тому вам хочу побажати, щоб ви не розслаблялися, а працювали і надалі так пильно. Ну, я розумію, що ця сьогоднішня ситуація була для вас таким жорстким іспитом, і певно, що ваші колеги вас не підвели. Усі пройшли достойно. Пройшли достойно і здали на 12, чи по якій у вас там шкалі зараз оцінюється. Віктор Іванов, суддя, спікер Приморського районного суду Одеси, і Петро Талпа, начальник територіального управління служби судової охорони в Одеській області, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про надзвичайну ситуацію, яка сталася у Приморському районному суді, і яка, на щастя, завершилася досить успішно і, на щастя, без жертв, хоча могло бути і інакше. Ну, всі спрацювали, всі були молодці, так можна говорити. Усім добра, миру, спокою. Побачимося на першому міському.